Українцям показали перший міжнародний трейлер художнього фільму Сергія Лисенка «Екс». Його оприлюднено на ютуб-каналі Держкіно. Прокат стрічка вийде наступного року. Сюжет засновано на реальних подіях, що відбулися наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Саме тоді популярним джерелом фінансування революційної діяльності була так звана експропріація – це примусове позбавлення власності. Самі ж події розгортаються в українському містечку, яке перебуває під владою Польщі.